Сім'я Бойко переїхала до Тернополя з Львівщини, коли чоловік пішов служити за контрактом у артбригаду, розповідає дружина атовця Тетяна. Зараз вже другий рік ми знаходимося в Тернополі. Переїхали, так як чоловік тут служить. Сім'я має бути разом. Періодично в них проходять ротації, і він їздить туди раз в півроку на 2-3 місяці. Ми більшість переписуємося в вайбері або говоримо по телефону. Сумуємо, звісно ж, так його немає. Концерти допомагають відволіктися від тих подій, які відбуваються у зоні бойових дій, кажуть бійці добровольчого корпусу. Хлопцям, які повертаються з війни, та їх сім'ям треба приділяти увагу. Безпосередньо саме важливіше, що сім'ям, не тільки, бо тому що у нас якби всі борються там за права добровольців, за права хлопців Збройних сил, ветеранів АТО, ветеранів війни, котрі повертаються з війни. Але важливі такі заходи, тому що коли з сім'єю приходиш на концерт, відвідуєш, якось розвіюєшся. Сам по собі знаю, що дуже важко переключитися з війни на цивільне життя. Тому я вважаю, що це надважливо робити такі от заходи. То є хороший показ небайдужості людей до всього, що твориться зараз в нашій державі. Після того, коли ворог окупував наші кордони, вірніше, нашу територію, і ми будемо боротися для того, щоб відвоювати нашу територію по тих кордонах, які були до початку війни. На святковий концерт, який приурочили Дню Соборності України, завітали сім'ї бійців з багатьох населених пунктів нашої держави, каже співорганізатор дійства. І додає, такі заходи надважливі, особливо для сімей воїнів. Ми зробили для діточок такий захід, святковий концерт, святковий обід і святкові подарунки. Ми про них не забуваємо. Наші хлопці оборонили нашу землю, наші сім'ї, наших дітей. Тому ми мусимо тепер заботитися за діточок, за їхню сім'ю і робити їм свято. Христина Панасюк, яка практично з перших днів війни виконує пісні для військовослужбовців на передовій, заспівала кілька пісень і для сімей бійців. Підтримка потрібна не лише на сході, а й сім'ям, діткам наших захисників і взагалі людям, які допомагають, які є патріотами. На сході, в принципі, частенько намагаюся хоча б раз в місяць бути. Оце нещодавно повернулася, між іншим, так цікаво, що побачила друзів тих бійців, в яких я була на сході. Тобто вони сьогодні присутні на концерті, і це якось так теж дуже цікаво і приємно. От, мабуть, це надихає, тобто і такі заходи, вони дають наснагу, впевненість в завтрашньому дні. Тарас Бурок, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.